Корупція залишається однією із найактуальніших проблем українського суспільства. Вона не лише гальмує економіку, а й загалом розвиток країни. У цей день, 9 грудня, щорічно відзначається Міжнародний день боротьби із корупцією. Чи відзначається цей день в Україні? Дивіться далі. 9 грудня ще у 2003 році в мексиканському місті Меріда була відкрита для підписання Конвенція ООН проти корупції. Щорічно у багатьох країнах світу проходять різноманітні демонстрації, зустрічі та конференції, приурочені до Міжнародного дня боротьби з корупцією. У 2006 році ратифікувала цю угоду й Україна. Якщо говорити про Україну, то найкращим святом це була посадка корупціонера. І це було б якраз таки найбільше свято. Поки що в Україні йде 30-й рік успішного словесного марафону, як всі люблять боротися з корупцією, але ми не бачили жодної серйозної великої посадки. Тому говорити, що в Україні там є час для святкування, ні. І чи є приводи для святкування, теж немає. Тому, скажімо так, Україна явно не доєднана до тих країн, в яких можна святкувати якісь успіхи в боротьбі з корупцією. Та іншої думки генпрокурорка України Ірина Венедіктова. У соцмережі вона поділилась – Україна все ж таки має прогрес. За її словами, щодня поліція викриває в середньому по 44 правопорушення, пов'язаних з корупцією. За час роботи Венедіктової правоохоронці викрили 7748 таких злочинів. І, мовляв, саме за останні 8 місяців корупціонерів на 10% частіше стали притягувати до відповідальності за такі злочини. У кайданках по завершенню року опинилося 408 корупціонерів. Проте, як зазначають експерти, реальне становище в країні є абсолютно іншим. На превеликий жаль, реалістичний прогноз полягає в тому, що найімовірніше ми ще раз отримаємо декілька ступенів вниз, так? Тому що у нас виникли проблеми з Конституційним судом, тому що у нас виникли проблеми з декларуванням, виникли проблеми от якраз під час цього періоду, незважаючи на прийняття цього закону, ми отримали проблему, яка буде стосуватися притягнення до відповідальності тих людей, які подали неправильні декларації по рецепту. Великий відкат в боротьбі з корупцією і реформи тих судових органів, на які так всі наділись, ми не бачили. Корупція до цих пір залишається однією з найактуальніших проблем країни, адже боротись з нею не так легко, як здається на перший погляд. Українці звикли скаржитись на владу, не помічаючи корупції за собою. Найголовнішим питанням в цьому випадку має сформувати в українців нетолерантне ставлення до корупції, розпочинаючи від низової корупції, тобто від несприйняття корупції на рівні, умовно кажучи, дати там 50 гривень вдячності там лікареві чи занести якийсь там величезний подарунок перед екзаменом викладачам. Ну, тобто від цієї корупції ми маємо позбавлятися. Відзначаючи цю подію, посольство США вирішило привітати Україну з досягненням цього року у боротьбі з корупцією. Борцям з корупцією в Україні в цей день подякував і голова представництва ЄС в Україні Маті Масікас. Дарина Панчишина, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».